Від Артемівська до Дебальцевого, де точаться запеклі бої, по дорозі менше 40 кілометрів. В самому Артемівську постійно чути вибухи та постріли. Але спеціалізований дитячий будинок міста працює за штатним розкладом. Втім, відчувається брак найнеобхідніших речей, тому гуманітарному вантажу працівники закладу раділи як діти. Наташа, я не поняла, вони прямо вскривають соски. Ніколи не бачили, а що? Дитячому будинку Артемівська сьогодні 50 вихованців, найстаршому 4,5 роки. 10 дітей до 1 року. Спасибо большое за ту помощь, которая сегодня оказана нам городом Николаевым. Это и холодильник, это и продукты питания, это и вещи, поэтому и медикаменты. Мы всегда рады, и мы рады тому, что люди Украины как бы не забывают людей, которые находятся сейчас в тяжелой ситуации. И думаю, что скоро наступит мир, мы победим и все будет хорошо. Як розповіли волонтери, гуманітарну допомогу дітям збирали практично з усієї Миколаївщини. Ну, збирало много людей, Ігор Абріченко фонд большое количество для детского дома дал для ребят. Вы сами видели радость простым детским принадлежностям, как соскам, то есть собирали морпехом ихние волонтеры, собирали снегиревские волонтеры, с баштанки волонтеры привозили, помогали, Саша Желобецкий помогал, Тарас Дмитриевич помогал, Кремень. То есть, если так перечислять всех, то количество большое людей помогало на эту командировку. Поки що про евакуацію дітей не йдеться. Втім, волонтери опрацьовують і такий варіант. А зараз готуються до наступної поїздки фактично через декілька днів. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН, зона антитерористичної операції.